Остап, ну, напевно, оці всі історії з таким певним тиском на громадських активістів, в тому числі і журналістів, відбувалися паралельно. Я знаю, що і у вас є певні застереження, так, і з'являються якісь запити ОСБУ що з приводу висловлювань. Як можна оцінити? Все-таки ми говоримо про політичну площину, чи ми говоримо у випадку з Марусею Звіробій про те, що вона справді погрожувала президенту, і за це потрібно якимось чином та й відповідати? Ваша позиція. Ну, як вам сказати? Ну, то вже навіть то вже до комедії доходить насправді, так? Знайшли ворогів, по великому рахунку. Я якось вже про це казав, коли ви запитували десь, може, місяць тому про це все. Я і тоді, і зараз вважаю, що дійсно є така не ціла кампанія, широкомасштабна атака на всі проукраїнські середовища. Я зараз скажу це, і це стосується і Софії Федини, і інших, і точково в інших регіонах. Я теж знаю випадки, коли трошки хочуть приструнити, так, найбільш таких буйних. Я хочу сказати таку парадоксальну річ. Мені абсолютно не подобається Софія Федина. Не подобається вона мені. Мені не подобається її порохоботство. Я є противник Петра Порошенка. У нас дуже різні політичні погляди. У нас можуть бути дуже різні погляди на багато що. Я це кажу, можливо, це буде комусь дивно звучати. Але, попри те все, що ми є розрізнені, що у нас може бути всередині всеукраїнського кола, проукраїнського. Можуть бути дуже різні думки. Ми можемо навіть органічно не переварювати один одного. Або дружити, або бути колегами, або просто навіть, так, знаєте, на рівні публічних людей виявляти повагу. Це не має ніякого значення. Є просто поділ на ворог і не ворог. Всередині нашого середовища може бути 100 течень. Ми можемо по одному українському, знаєте, в одному українському руслі пливти 10 човнами і бути в різних човнах. І я з нею в різних. Але ми йдемо в одному українському руслі. Тому атака на неї, атака на Марусю Звіробій, які я послухав ці їхні емоційні дівчачі ці ефіри. Я собі спеціально то включив. Ну наляпали вони. Ну, емоційно. Ну, щось сказали гостро, ну, щось метафорично. Щось, так, знаєте, на куражі. Це є нормальні емоційні речі в країні надриву. В країні, яка з тебе абсолютно вислизає з рук, і ти болиш втратою своєї країни. І це абсолютно не є ніяка там юридична справа. Це є виключно політична справа, яка має на меті, власне, приструнити дуже різні, наголошую, з різними позиціями про українське середовище. Тому атака на неї дорівнює атака на всіх. Атака на будь-кого з проукраїнського дорівнює атаці на кожного представника. Навіть вони між собою можуть мати різні погляди. Тому я це сприймаю так, а ви собі як хочете.